Акторка Емілія Кларк, яка виконала роль Дейнері Старгаріен в серіалі Гра престолів, розповіла, що відчувала серйозний стрес під час роботи над першим сезоном. Акторка говорить, що до кінця робочого дня закривалася в туалеті і плакала. Особливо складно їй було зніматися в сценах, де потрібно було роздягатися, розповіла акторка в подкасті актора Декса Шепарда. Велика кількість еротичних сцен в серіалі було обґрунтована сюжетом. Але якби гру престолів фільмували сьогодні, це був би зовсім інший серіал, вважає Кларк. Роль Дейнері Стар Гаріан» дісталася Емілії Кларк, коли їй було 23 роки, і принесла їй славу, я погодилася на роль, а потім мені надіслали сценарій. Я читала його і час від часу думала, ось у чому підступ, розповідає Кларк. Але я тільки закінчила акторську школу і підійшла до роботи професійно, додає вона. Якщо щось є в сценарії, це означає, що воно має там бути, і я додам цьому сенс все буде добре. До цього я тільки двічі була на знімальному майданчику і раптом опинилася на ньому абсолютно гола, а навколо були всі ці люди, я не знала, що мені робити, розповіла акторка, я не розуміла. Що від мене треба, я не знала, що вони хочуть і чого хочу я сама. Незалежно від того ж, були б там еротичні сцени чи ні, весь перший сезон я в будь-якому випадку нічого б не вимагала, я думала, що не маю права вимагати щось, каже пані Кларк, щоб я ні відчувала це неправильно, я краще поплачу в туалеті, а потім повернуся, ми дофільмуємо сцену, і все буде чудово. Згадує акторка роботу над серіалом. За словами Кларк, після зйомок вона перестала шукати своє ім'я в пошукових системах, тому що знаходила цілі статті про еротичні сцени за її участі. Вони писали Яка у мене товста дупа, і так далі. А я була ще майже дитиною, розповіла вона. Емілію протягом першого сезону підтримував Джейсон Момоа, який грав у серіалі роль її чоловіка жорстокого ватажка племені до Кларк вважає, що зараз ставлення глядачів до оголених акторів у фільмах змінюється. Першому сезону Гри престолів, знятому у 2009-2010 роках вже 10 років, але акторка каже, що якби у неї була можливість заново зняти серіал, вона залишила б його таким самим. Дуже багато говорили зі мною про сцени, де Халісі героїня Кларк Оголена, але ніхто не звернув би на це уваги, якби її не принижували на екрані, глядач мав це побачити. Новий фільм за участю Емілії Кларк Різдво на двох нещодавно вийшов в прокат. Акторка каже, що зараз завжди сперечається на майданчику про необхідність еротичних сцен. Все дуже змінилося, я розумію набагато більше про те, що можу собі дозволити і що мені комфортно робити. каже пані Кларк, сьогодні я не погоджуюся роздягатися, якщо не розумію. Що це абсолютно необхідно з представниками студії HBO і продюсерами гри престолів? Зв'язалися, але вони поки не коментували заяви акторки.